Дорогі лікарі, стоматологи, вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо вам, перш за все, здоров'я вам, здоров'я вашим пацієнтам, здоров'я вашим сім'ям, благополуччя, наснаги, достойної і гідної заробітної плати, гарних умов. Я розумію, що не все гаразд у нас з вами разом, але ми, я думаю, спільно в майбутньому цього всього досягнемо. Тому всіляких гараздів, щоб ви ходили на роботу з задоволенням, з роботи поверталися ще більшим задоволенням. І всього вам самого-самого найкращого, що можна побажати. І особисто від себе, щоб не потрапляти до ваших кабінетів. Дякую. Шановні колеги, знаєте, я кажу, що там тріпотіли руки, оце прийшла і в стомат-кабінет, і зразу так джи-джи-джи. Але ви дійсно робите святу справу, тому що від здоров'я зубів залежить здоров'я всієї людини. І дитини, і всіх нас. Низький уклін вам за вашу роботу. Я розумію, що вам важко, складно, всім нам разом, але пандус точно буде. Уже сказали, що там тендер оголосили, тому ми можемо це цим підтримати. Вам успіхів, здоров'я, злагоди в родинах. Дякую. Ну і сьогодні... З нагоди до професійного свята, за клопотанням головного лікаря, подякуємо міського голови. Хочеться відзначити Давиденко Валентину Іванівну, лікаря-стоматолога, за солидну та нестерпну працю. А де? А де? Чи не дійшло? Накриваємо. Давайте. Ми віддамо головному лікарю. Будь ласка, я вас дуже прошу. Так, подякуємо міського голови. Побат Надія Миколаївна, лікар-стоматолог, за солидну та нестерпну працю. Вибачте. І квіти. Тримайте. Танилюк Олексій Адамович, лікар стоматолог. За сумнівну працю та знаводить для стоматологів. Ну і виконуючи обов'язки стоматологічної поліклініки Тригопчаку Олегу Юрійовичу. Його собі все нам. На сьогоднішній день я дуже радий, що є таке порозуміння з відділом охорони здоров'я, з міською владою. В принципі, намагаємось покращити умови прийому хворих, наших хворих, наших пацієнтів, умови праці наших співробітників, лікарів, медсестричок, санітарочок. От. На сьогоднішній день, значить, є... Ну, є поки домовленість про заміну обладнання. От. Не хочу там наперед забігати, але будемо надіятися, що до кінця року частково замінимо наше обладнання, щоб знову ж таки приємніше було і людям, і лікарям працювати. Зараз, буквально сьогодні, було подано на Прозоро пропозицію нашу про забудівлю. Це повністю капітальний ремонт ганку, входу, а також новий пандус. На сьогоднішній день заробляємо кошти, стараємось заробляти, щоб заклад існував. Надіємось на розвиток нашого закладу, і я особисто, як виконуючий обов'язки директора, прикладу до цього всіх зусиль. Особисто від себе хочу привітати з цим нашим професійним святом, побажати здоров'я, в першу чергу, щоб не підводило, щоб такий, скажімо так, щоб розвивався наш заклад, щоб всі для цього прикладали зусилля, як один колектив, яким ми є.